Здається, ввімкнено запис, так? Так, запис пішов. Запис пішов. Доброго ранку всім. Андрій Бородюк, Асоціація підприємств промислової автоматизації. Ціль сьогоднішньої наради, ну, я бачу, що нас мало, ну, очевидно, причини зрозумілі, да? В принципі, багато хто і попереджав, що не зможе приєднатись, будуть записи дивитись. Але очевидно, що ранішня свистопляска цих тварей, ну, вона трошки поламала нам плани. Я і сам з дому пішов і не встиг там розсилку зробити, бо вокруг почалися такі неприємні моменти. Тим не менш, це не значить, що ми не маємо робити свою справу. Коротень, значить, я шарю свій екран, покажу, про що це. Запит буде потрібний для наших колег, хто не зміг приєднатись. Видно мій екран, друзі? Фідбек? Поки що ні. Ще вантажиться. Поки що вантажиться. Так, да, я вибачаюсь, я 100% без відео, бо я для телефону свого, у мене там камера працює, знайшов місце, де найкращий зв'язок, він у мене зараз замість модема, да, можу теж десь пропадати, ну, звичайно, на аплод взагалі поганий, мабуть, лінк, тим не менш. Скажіть, коли з'явиться екран, щоб я розумів. Є вже. Є. О, Ukraine Brave Business, правильно ми бачимо екранчик? Правильно. Так, супер. Я вже про це писав, говорив з усіма в особистих розмовах. Як ви бачите, от зверху два логотипи UNDP і швейцарське представництво. Тобто це була програма, в принципі, вона продовжується, який вже більше року наша асоціація АПАУ і ще одна асоціація з нашого кластерного альянсу, асоціація медловиків, ми приймаємо там участь, ну, це така потужна програма для представників, для асоціацій, да, бізнес-асоціацій, кластерів. От. І як наслідок річної роботи ми запустили проєкт. Запустили декілька проєктів, але ми з медловиками вирішили, що для наших членів нашої спільноти цікаво буде найкраще з того, що ми могли запропонувати за підтримкою UNDP, це додаткова можливість експортна для членів нашої спільноти. Ми запустили цю платформу, вона називається Ukraine Brave Business. Це віртуальна виставка, точніше, це платформа, яка представляє собою віртуальну виставку. Звичайно, що віртуальні виставки, вони бувають різних видів, да? Але за всіми дослідженнями маркетингових, ну, топ-маркетингових рішень, які зараз працюють, віртуальні виставки любих форматів, вони в світі працюють як інструмент. Оскільки ми намагаємось, точніше, наша ціль в цьому проєкті – це іноземні байери, тобто ми цю проєкт цей будемо просувати на іноземних покупців, ну, що нам, собственно, власне, і потрібно. Ми очікуємо, що іноземні наші колеги, представники бізнесу, вони обізнані в цих платформах, вони цим користуються. І ми знаємо з попереднього досвіду меблевої асоціації, що цей інструмент працює. Тому ми з радістю сюди зайшли і починаємо зараз активності. Ця платформа нам доступна, знову ж таки, це все за підтримки партнерів. Вона доступна безкоштовно для членів АПАУ і членів кластерів ЄІАМ десь протягом 4 місяців. Ну, там, коли точно будуть підписані вже акти, там про платформу буде точно зрозуміло терміни, але ну, мінімум до середини березня ця платформа буде доступна безкоштовно для членів нашої асоціації, для нашої спільноти, не нашої асоціації. От. І таймінги такі, десь до кінця, ну, до кінця свят в Європі, ну, десь середина січня, ми маємо заповнити свою частину, тобто експонентів. От всі наші компанії, хто будуть представлені на цій платформі, це експоненти.
Після того, як ми формуємо свій павільйон, робоча назва павільйону Automation Machinery Engineering, ну, UAM класичний, так? Андрій, слайди після не того, листаються, як... це правда? Не листаються, так, да. Поки ага. що, да, поки що, да. Я просто вводну. Коли наші всі експоненти будуть заведені на платформу, ми починаємо рекламну кампанію на європейський простір. Ну, можливо, там інші будуть країни, але я думаю, що основний буде наш клієнт – це Європа. От. І ми очікуємо, що ну, до кінця кампанії ну, мінімум 200 плюс байерів ми зможемо завести на платформу. Ну, якщо розраховувати, що наших компаній ми маємо 65 інвайтів, ну, звичайно, пряму там екстраполяцію не можна робити, але приблизно 3 плюс байери на кожну компанію ми очікуємо, що зайдуть. Тому і це байери – це ті, хто ну, дійсно цікавляться цим продуктом, цими рішеннями в Європі і кому ваші компанії можуть бути цікаві. В принципі, ну, це не ну, 3 байери там за 3 місяці, це не багато. Але враховуючи, що, ну, по-перше, для нашого бізнесу це майже безкоштовно. А по-друге, що є шанси, що ми заведемо якісних байерів, а не кого попало, то ми очікуємо, що з цих активностей можуть вирости якісь інтернешнл колаборації, контракти, зв'язки нові. Тому. Це частина, тобто на нашу думку, це інструмент корисний, потужний і дійсно, якщо ви будете його якісно використовувати, з цього буде хист. Так. Так, а що? Ага. У мене самого все тормозить. Так. Основні етапи, я їх коротко проговорив. Старт – це грудень 22-го. Фактично, старт зараз у нас відбувається. Це перша вводна саме для представників бізнесу. Промоція з 15 січня. 65 експостендів, більше 200 байерів. Ну і вони до 15 березня ці стенди будуть доступні. Можливо, навіть і далі. Але там вже питання, ну, якщо ця програма, да, наша компанія, вона покаже себе успішною, ну, я думаю, що будемо піднімати питання про те, щоб це пролонгувати. Ну, звісно, як завжди, ми кожен там місяць будемо робити якийсь аналіз дослідження, ну, і нові ітерації на наступний місяць, щоб поправити, що гарно працює, навпаки, посилювати, ну, як ми це зазвичай робимо. Посилання на цю платформу, так вона виглядає, головна сторінка. В принципі, оці всі логотипи, це все теж воно розроблено, воно вже просувається. В принципі, ну, це вже в принципі більш-менш знаний бренд, тому що асоціація медбликів почала його просувати ще місяць тому чи навіть півтора. Тому, в принципі, в нас вже є невеличка можливість для старту. Важливі речі, які дуже потрібно розуміти. Коли я кажу, що це безкоштовна участь для МСП, ну, вона умовно безкоштовна. Очевидно, що вона безкоштовна в грошовому еквіваленті, але ми очікуємо, що ну, принаймні свій час і якісь ресурси ви будете сюди вкладати. Перше, це не наша думка, але це очевидно. Це рекомендація власників платформи, які ну, вже не перший рік з нею працюють і знають. Для роботи з платформою з виставковим стендом має бути виділений менеджер. Ну, або ви особисто, або людина, яка знає продуктову лінійку, да, і може якісно її презентувати на стенді. Ну, скажімо, заходить байер, людина іноземна. Це менеджер має володіти англійською мовою, да, щоб якісно презентувати матеріал. Ну, і бути в темі свого. Ну, того, що виробляє компанія, що вона експонує. Це, очевидно, перша вимога, ну, має бути якісний продавець. Якісні матеріали, ну, це теж, якщо говорити напряму, це виставка, це прямий аналог звичайної виставки, в яких ви всі мільйон раз приймали участь. Якщо стенд якісний, на нього приходять люди. Навіть якщо це не їхня тема, вони зазирнуть, подивляться,
ну, як мінімум, подивляться. Якщо це ваш байер, ну, очевидно, так само його треба, якийсь меседж йому давати на самому першому кроці. Тому матеріали якісно заповнений експостент, це теж обов'язок МСП. Постійна присутність на стенді. Ліди, які заходять як байери, це так звані теплі ліди. Якщо, наприклад, людина зранку зайшла до вас на стенд, написала, що їй це цікаво, наприклад, якось відмітилась, і ви бачите, що вона чимось там цікавилась, там скачала якусь презентацію, і ви, приміром, там не відповіли на цю активність протягом там дня чи двох, ну, рахуйте, що ви цього ліда втратили. Тому активність, присутність на стенді, менеджер, який відповідальний, один-два рази на день має заходити і чекати, чи не було ніякої активності. Очевидно, що там на перших, там, ну, перший якийсь час активності будуть невисокі, і там і менеджери можуть втратити фокус. З першого до останнього дня менеджер має розуміти, що це частина його роботи, і ставитись до цього відповідально. Бо ми не знаємо, в який день зайде до вас на стенд байер. Це теж дуже важлива вимога. Наступне, ну, участь в діяльності проєктного офісу та івенту, ну, це очевидно, що якщо ми там робимо якісь вебінари, якісь проводимо івенти, і ми плануємо їх проводити, якісь компанії для байерів, то очевидно, ваша присутність, ваша участь, ну, хоча б там репостами, лайками, да, такими, ну, самими простими речами, ну, вона не вітається, ну, це ми, ну, як вимогу ставимо, ну, тому що це... Ну, ви знаєте, два репоста – це краще, ніж щоденний бюджет на рекламу. Тому це теж важливо, да? Звітування і постійний фідбек про хід роботи. Ну, що мається на увазі звітування? Звичайно, ну, раз в місяць, наприклад, дати там для нашого офісу якусь інформацію, що так, у нас були контакти, ну, щоб ми могли на базі чогось робити аналіз. Це дуже важливо. І фідбек, ну, наприклад, пости в Фейсбуці якісь, да, в LinkedIn'і, що ми от виставляємося. Тобто, щоб цю нашу роботу, цю нашу виставку, ну, бачило і знало, ну, це ефект сарафанного радіо в мережах ніхто не відміняв. Тому це теж вкрай важливо. Ну, і для кластерів вимога, дуже важлива вимога – це інфопідтримка івентів і, ну, і членів своїх кластерів. Інфопідтримка, ну, як мінімум, на сайтах своїх кластерів треба буде опублікувати цю інформацію, якось або поширювати, або передруковувати ті матеріали, які будуть у нас виходити. Ну, це до кластерів така звичайна вимога. Ну, і підтримка своїх членів, ну, оскільки, я, ну, це, я думаю, не буде складно, тому що, ну, там від кожного кластера буде, ну, там 3-4-5 компаній, ну, я думаю, що не важко там буде тримати руку на пульсі. В принципі, в мене все по основним меседжам. Я зараз покажу саму платформу, як вона виглядає, да? Зараз помінявся мій екран, видно? Андрій, там швидке питання від мене, а послуги актуальні? Ну, дивіться, все, що можна продати, все актуальне. Тобто це може бути не товарка, це може бути послуга, це може бути, ну, так само, як ми на Land for Developer, да, ресурси якісь пропонуємо. Будь ласка, все, що ви вважаєте, може бути продане, звичайно. Ну, але це має бути якимось чином презентовано на стенді. Тобто, щоб людина зайшла і зрозуміла, ну, це послуга, да. Чи це там ресурс додатковий, чи це там товарка якась. Обмежень немає, що це має бути конкретно там ролик з 35 там зубчиками. Ну, звичайно, що ні. Все, що ви можете продати, ми будемо намагатися знайти під це байер, очевидно. Видно зараз мій екран? Це загальний Ukrainian Brand Business B2B платформа. Так, да. Да, але це вже сайт. Це вже сайт, так. Да. Ну, це головна сторінка. Як виглядає експо-хол? Тобто зараз, ми зараз працюємо з організаторами платформи, якраз трошки ми під себе допрацьовуємо. От коли людина заходить, наш байер, не наш експо-хол, от сюди, Ukrainian Brand Business, тут буде три картки. Одна з яких буде називатися «Експохол Машинері Автомейшн Інженірінг».
І фактично вона туди попадає, і от там вона буде бачити такий перелік компаній. Оце фактично є картка ваш стенд. Ну, от в такому вигляді. Ми ще думаємо, чи це буде в вигляді в такому, чи це буде просто в вигляді переліку. Ну, це ми працюємо з оунерами платформи, ми будемо дивитися, як воно краще. Це питання суто технічне. Що треба від вас? По-перше, ну, реєстрація, очевидно. Це саме перше. Тобто тут ви заходите, да, ваш акаунт. Спочатку ви реєструєтесь просто як людина, да? Для того, щоб завести свій стенд, ми вам будемо, ну, особисто я вам буду видавати код. Тобто я тут як один з адмінів, я буду заходити і вам видавати код, і ви будете робити свій власний експостенд і його наповнювати. Я не буду зараз на цьому зупинятись, на цьому функціоналі, ну, тому що ми спеціально для вас, я думаю, що це буде 22 числа, попередньо, можливо перенесемо, будемо розуміти, як у нас, я отримую фідбек від наших учасників, хто вже почне там заходити, оформлювати стенди. Організатори платформи, вони проведуть для нас загальний такий вебінар, де вони дуже подробно розкажуть, як з тим працювати, будуть відповіді на питання. Вони проведуть для всіх, для нас, для мебловиків, для ще одної там асоціації. Зараз просто перше, що я хочу сказати. Посилання активне, я його зараз кину в чат. Заходимо, перше, що ми робимо, реєструємось. Тобто ми реєструємось на цій платформі, і після цього я буду видавати вам коди, за якими ви будете реєструвати свою компанію. Далі наші компанії будуть згруповані в окремий експостенд по машинерії інженірингу. І ми там всі будемо красиво зібрані, і байер, коли потрапляє на нашу платформу, ну, на наш стенд, він буде бачити. Там представлено 65 інженірингових компаній. Хороша дуже, як хороша компанія, да, всі друг друга більш-менш знають, спільно працюємо, спільно представляємо себе, Україну і друг дружку. Будуть певні фільтри застосовані. От це зараз, от якби у вигляді фільтрів, я ще нікого не додавав. Тут будуть фільтри по напрямкам нашої роботи. Ну, те, що я говорю, інженіринг, машинерії, там сервіси, там і таке інше. Тобто ми це все будемо робити поступово. Ну і плануємо до кінця січня, що ця платформа вже буде мати вигляд повністю повноцінний, і після цього ми починаємо це розганяти на зовнішній світ. Тому прохання, я кидаю посилання. Ви, будь ласка, реєструйтесь. Функціонал у платформи дуже великий. Тут можливість є і проводити вебінари, і проводити якісь конференції. Тому це все ми будемо згодом відпрацьовувати, презентувати, але наш зараз перший етап – це формування команди експонентів. Тому, будь ласка, хто тут є з координаторів кластерів своїх, хто з ваших там планує заходити, по-перше, озвучуєте їм ці умови, які я, ну, сказав, да, це по участі. По-друге, самі виконуєте умови інформаційної, ну, такої участі активної в цьому. Ну і заводьте своїх членів своїх кластерів. Хто тут присутній з АПАУ? Ну, я як координатор нашого процесу на цій виставці, ну, я вас запрошую зареєструватись, ну, і давати мені фідбек. Тобто я створю, ну, вибачаюся, але поки що немає іншого інструменту, створю окрему групу в Телеграмі, куди я буду додавати всіх учасників цієї платформи від нашої компанії, да, кластерів ЯМ, асоціація ПАУ, там інших кластерів інженірингових. Це буде окрема група, де буде релевантний контент, де будуть анонси. Я прямо сьогодні створюю всіх, в принципі, з ким я погодив участь, ну, принаймні попередню, я додаю в цю групу, додаю туди всіх координаторів кластерів. Прохання до координаторів кластерів додавати тих ваших членів кластерів, хто йде з нами, заходить на цю платформу. Ну і починаємо працювати. Я очікую, що протягом тижня ми вже зареєструємо, ну, хоча б там 20-30 експонентів,
і в нас вже буде, ну, зрозуміло, що вже починаємо з чимось працювати. Андрію, чи є якісь? Да. Да. Я зайшов на цей Events Wallet, да. І там немає функціоналу зареєструватись, можна тільки з Sign In, Sign Up або Create Platform. Ні-ні-ні, там ви не знайшли Ukraine Brave Business. Ну так, Sign Up, це ж є зареєструватись. Дивіться, ні, зараз я в чат кину посилання саме на наш стенд. Стоп. Ні, от, так треба зайти, ну от зайди, будь ласка, на wallet, eventswallet.com. Ні, не .com. От зайдіть, от це посилання я зараз в чат кинув. Це вже конкретно наш експостенд. Да. А от на експостенді ви вже можете там, по-моєму, реєструватись. Ви можете зареєструватись як людина, да, але не як експонент. Щоб як експонент стати експонентом, вам буде потрібно від мене отримати код. Так, тобто я поки що не роздаю. То... Ага. Контакти. Так. І куди? Справа. Сайнин. Так? Так. І там десь має бути, ну, у мене, звісно, інтернет такий. Ну, зараз я теж пробую зробити це. Ну, отже, в мене так. Так, я ввожу імейл. Так, там перша реєстрація проста, дуже. Так. Ну, вона невибаглива. Але коли, щоб стати експонентом, та, ну, трошки, звичайно, треба буде. А, і дуже важливий момент. Дуже важливий момент, на чому я хочу. Чому має бути англомовний представник компанії? Тому що обов'язково експостенд має бути заповнений двома мовами. Українська і англійська. Ну, ви розумієте, да? Коли заходить байер, він буде потрапляти на англомовну версію платформи. Тому вкрай важливо, щоб, ну, і матеріали були англійською. Ну, принаймні, там, якщо це відео, ну, хоча б там субтитри якісь, або, ну, і там презентація англійською, і заповнена інформація про компанію англійською. Ну, це важливо. Це важливо для, ну, для нас це важливо, тому що, ну, це функціонал платформи, і ми дбаємо про те, щоб це працювало якісно. Ну, а для вас це важливо, тому що якщо байер заходить, він має про вас інформацію якісну отримати і повну, що саме важливо, повну. Те, що ви хочете донести, воно має бути якісно донесено. Так, ну, так, що я вийшло? Я зареєструвався. Що? Ну, так, да, тут все порожнє у мене. Ну, звичайно, звичайно, да. Але, ну, просто реєструйтесь, ну, я буду бачити там, хто з наших зареєструвався, і я буду поступово, пишіть мені, от, хто зареєструвався, пишіть, ми як компанія зареєструвались, я це сприймаю як, ну, тригер, що ви з нами, да, і я тоді вам висилаю код, і ви, ну, ви отримуєте, якби, експостент, добре? Добре, ну, я зареєструвався вже. Все, я зрозумів, так. Да. Але ще раз, я створю зараз чат в Телеграмі, ще один чат, розумію, але кращої поки що комунікації, ну, я не можу придумати. Ну, бо емейли там то в спам падають, чи ще щось. Телеграм все ж таки, ну, він працює, так, да, як комунікаційна можливість, да, платформа. Тому буде ще один чат. Ну, в принципі, в мене все. Якщо є якісь питання, я з задоволенням відповім. І ще раз скажу, я навмисно не зупиняюсь на функціоналі платформи. Це краще за мене. Вже є домовленість з власниками платформи. Вони зроблять повноцінний вебінар або для вас, або для менеджерів, які будуть відповідати. Краще б уже було, щоб, ну, до часу вебінару у вас були відповідальні люди, які прийдуть на цей вебінар, і вони вже будуть слухати, щоб потім не передоповідати їм, що отак було, а там піди подивись запис. Ні, ми зробимо цей вебінар вже для тих, хто відповідає за ваші стенди. Це було б дуже круто. Тому я не буду зупинятись на функціоналі, просто зазначу, що він гарний. Досвід роботи на цій платформі є, принаймні
у меблевої асоціації, вони користувалися цією платформою, і в них фідбек дуже гарний по цьому. Тому, ну, в принципі, в мене все на сьогодні. Реєструємося, поширюємо менеджери кластерів, поширюємо серед своїх членів кластерів інформацію, запрошуємо і всіх, кого потрібно, я додаю групу. Окей? Окей, окей. Три коменти є маленьких. Так, да, так. Да. Ну, перше, підтримую це обома руками, бо маю досвід невеликий. По результатам вівторка цього, що був. Да. Там не все вдалося, як участвувати, поучаствувати, як там це на конкурсі, угу. Те саме. Да. Бо запізнилися організатори, там щось таке воно технічно було. Вони там трошки напутали, да, ми да, там да. Намагаємось але... вияснити, що, але тим не менш, да, тим але... не менш. Вже маленька наша стартап має одного покупця, котрий хоче покупати, і одного партнера, котрий хоче співпрацювати. Одна з ведучих німецьких компаній з іскусного інтелекту, з штучного інтелекту, і покупець з Португалії. То ми зараз маємо такий швидкий і дуже очевидний результат такої платформи. Перший раз участь, тільки воно мелькнуло, опис був короткий, але ну, я маю на увазі, що це перше. Друге таке, було б добре таку платформу побудувати і подумати міжкластерну кооперацію навколо ланцюгів поставок, ланцюгів вартості, так? Да, тому що для таких індустрій я за своє, так? Як суднобудування, авіабудування, ракетобудування, інші машинобудування. Це ланцюжки поставок, вони з такими дирами, що оце, що є такі платформи міжнародні, це перший шаг, а потім треба ланцюжок біля, скажімо, ну, для суднобудування корабель. Вибудовувати Юрій там Данилович, усі. Так. Я це розумію. Дивіться, я додам до ваших слів. Ця платформа, вона буде просуватись назовні. Ну, на це є бюджет від UNDP, від наших партнерів. Да? Тобто ми будемо це просувати серед, ну, вже ви знаєте, що у нас потужні міжнародні зв'язки, ті ж самі там International Trade Council, Європейська асоціація кластерів. Ну, тобто в нас є великі потужності. Але от просто у нас 65 експонентів на платформі, да? Ну, ті, що, ну, ми дійсно знаємо, живі, потужні компанії, які мають продукти, сервіси із нашої спільноти всі, да? То ми ж можемо і самі шукати серед них і твоїх потенційних клієнтів, партнерів. Ну, хто ніхто ж не забороняє вам як експоненту пройтися по всіх стендах і подивитися. Ну, ви розумієте, що всі наші компанії, вони викладуть кращі рішення, які у них є. І ви туди зайдете і подивитесь. Ну, і це не відміняє того, що ця платформа може слугувати як для побудови внутрішніх ланцюжків, розумієте? Не тільки європейських. Так. Я маю на увазі, чи більше буду залучений тут, то це відслідковувати. І так, це вже... така справа, ви ж казали, тільки то по березень він буде, така платформа відкрита, як там далі, то... Будемо аналізувати, дивитись. По березень це гарантовано, ну, до кінця березня, я думаю, гарантовано. А далі побачимо, якщо цей інструмент працює, ну, нам вже ніхто не забороняє, там, ну, вартість цих участі, вона не така вже і велика. Якщо якась компанія для себе буде вважати, що треба це подовжити, ну, ми завжди знайдемо якусь спільну мову з власниками платформи. Це українська платформа, це українські ребята роблять, тому ми з ними на одній мові працюємо. Тому, супер, то да. Я розумію. Да, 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 це українські розробники, да, так що ще й своїх підтримуємо. Так що наповнені, я про наповнені. І одне питання зараз таке, що коли хтось там заходить, немає такого, що йде якась сообщення, так? Інформація, на що стенд?
Ні, чому маєте моніторити? Буде видно, що до вас хтось заходив, він відвідував такі стенди, він там скачував таку-то інформацію. Да, у вас в кабінеті ця інформація буде, звичайно. Добре, дякую. Тому важливо ці теплі ліди, ну, відразу реагувати на якісь активності, розумієте? Звичайно, що цілий день людина не може прибувати на платформі, але моніторити її постійно, ну, це буде, це обов'язок менеджера відповідального, да. І на останнє підтримую, що Telegram це дуже зручно, бо через перерви зв'язку маю теж таке, що мені зараз сьогодні на сьогодні не сталося, але підключаю одні наші партнери зарубіжні після вівторка інших і формують вже консорціуми по ходу. А так буває, що один день пропускаєш, і тоді треба планувати там на пару днів. Затримуються. Угу. Ну так, да, я розумію, що просто багато і так наших чатів профільних, різних, але ну, іншого поки інструменту немає. Ну, єдине, що як я і в програмі ЄЄФ, обіцяю, що контент буде тільки релевантний, тут не буде спаму ніякого. Тобто, якщо з'явилася якась інформація в групі Ukraine Brave Business цієї платформи, ну, значить, вона ну, важлива і вона стосується ну, діяльності саме платформи. Тому ну, вже як є, так є. Комунікувати будемо поки через Telegram. От. Ну, в принципі, в мене все. Якщо ще є якісь питання, теж відповім з задоволенням. Якщо ні... Ще одна рука. Я не бачу, на жаль. Да. Давайте. Да, є рука. Зупиню. Добрий день. Да. Добрий день, колеги. Прошу вибачте за запізнення. Можливо, якраз це питання моє буде стосуватися ту інформацію, яку я пропустив. Я намагаюся моделювати. Ось є кілька суб'єктів, які у нас можуть прийняти участь і вже висловили зацікавленість. Але в кожного з них є свої особливості не стільки по продуктах, скільки в організаційному плані. Ну, наприклад, по мовних менеджерах, по англомовних. Хтось з власників або з менеджерів, топ-менеджерів, володіє англійською і може це зробити, але один раз. Потім завантажувати його операційною роботою буде просто незрозуміло для чого, хоча він сам зацікавлений, да. Але ось. Да. І тоді виникає така ідея, а він може звернутися до свого колеги і сусіда по кластеру, а давай ти там будеш адмініструвати і мій стенд, і ще свій, той менеджер, так? Да? Ось це... такий процес може масштабуватися, і врешті-решт виникне ситуація, коли якийсь виникне центр такого адміністрування, і він може бути зміщений на підприємство. Тобто питання моє звучить таким чином. Чи можуть кластери, кластерні організації взяти на себе таке адміністрування? Якщо так, то який ну, механізм? Ні, дивіться, не розглядали ми це питання, бо ну, це такий B2B платформа, да, бізнес ту бізнес. Хто буде координувати? Ну, якщо у вас в кластері, ну, це питання трошки ширше, ніж сьогоднішня нарада наша, ну, не нарада, а презентація. Але якщо у вас в кластері є така спроможність адмініструвати там 3-4 стенди, от є людина, да, англомовна, яка, ну, будь ласка, чому ні? Це тільки підсилить позиції кластера в очах бізнесу місцевого, ну, на мою думку. А якщо говорити операційно, ну, дивіться, є, наприклад, топ-менеджер, ну, або хтось там з борду, да, хто володіє вільно англійською. Ну, він на першому етапі допомагає заповнити профіль, да, ну, стенд. Виділяє на це час, так. Робить якісний цент з менеджером. Менеджера робота не спілкуватися з кінцевим байером. Ну, бо часто, звичайно, що це може бути там або якийсь так само менеджер, але часто це можуть бути так само топи якісь там, люди, які приймають рішення в своїх компаніях. Тому, ну, наприклад, менеджер може просто призначати зустріч, да, погоджувати з кінцевим, ну, з байером і своїм топом, що от така зустріч, така компанія на такий час. Ну, це операційно, не обов'язково там менеджеру на англійській мові там в онлайні спілкуватися.
Він може бути суто менеджерська така робота, да? Погодив зустріч, а вже там той, хто вільно володіє продуктом, мовою, ну і взагалі приймає рішення в компанії, він може приходити на зустріч уже, ну, підготовленим. Ну, ми ж теж, ну, дивіться, як їдемо на якісь міжнародні івенти, да, там представляємо свої кластери або організації, ну, ми ж туди не посилаємо звичайних менеджерів, да, які, звичайно, туди їдуть люди, які, ну, можуть, грубо кажучи, прямо тут і зараз заключати контракти, да, або попередні якісь угоди укладати. Ну, тому, ну, я думаю, що це не буде проблемою. Але якщо це може зробити кластерний менеджер, ну, це чому ні? Ну, узгодили і робіть це з одного центру. Як? Це, добре. Це і для друге... кластеру круто. Да. Добре. І друге питання. Знову ж таки, пробачте, якщо, можливо, воно неадекватне вашим задумам і цілям, які ви поставили. Якщо ця платформа, не якщо, а скоріше, коли, тому що ми сподіваємося, що вона буде ефективною для наших учасників, коли вона розкрутиться і коли вони побачать цьому сенс, чи можливо її використовувати саме кластерним організаціям для того, щоб виходити на кластерні організації Європи і інших країн? Хоча я розумію, що є спеціалізовані там платформи для спілкування кластерів, так, та ж ECCP, да? Але чи можна використовувати буде цей інструмент для спілкування? Да. Для, ну, наприклад, я захочу розмістити свої послуги там як продукт. Я зрозумів, пан Юрій. Да. Угу. Це, ну, це можна буде думати далі, можливо, це можна буде, ну, зробити як такий виставковий центр кластерів. Ну, може. Але, ну, чи, ну, це вже наступна ітерація, я не думаю. Взагалі ця платформа позиціонується як B2B-платформа. Yes. Тобто бізнес-то-бізнес. Mm-hmm. Да. І все, фактично, інструментарій, який там є на ній, він заточений саме під це. Навіть, от я ж кажу, там якісь речі по функціоналу, там ребята роблять для нас безкоштовно, ну, розуміють, що там є якісь такі специфічні запити, да? Але якщо там щось, ну, дописувати вже більш конкретно, ну, вони кажуть, що це буде платна послуга. Тому, ну, це треба з ними розмовляти, але поки я пропоную зупинитись на цій платформі як саме B2B. Тобто наші представники бізнесу напряму спілкуються з представниками європейського бізнесу. Ну, європейського чи, ну, чи світового, де ми там будемо це просувати. Ну, якось так, поки так. Дякую, дякую. Класний інструмент, ініціатива. Дякую. Да. Тож, майже 50 хвилин, трошки менше. В принципі, як я обіцяв, 40 хвилин вклалися. Якщо немає питань, я завершую. Запис буде доступний всім. Ми його розішлемо по емейлам, якщо ви реєструвались, розішлемо, звичайно, по реєстраціям. Якщо хтось там не встиг зареєструвати чи ще щось, мені пишіть, я особисто пришлю посилання на це відео. В принципі, в мене все на сьогодні. Дякую. Реєструємося, пишемо, ну і починаємо створювати свої стенди потихеньку. Дякую всім. Гарного дня, бережіть себе і хай ці скоти гарять в аду всі росіянські. Все. Бережіть себе. Гарного всім дня. Гарного дня, дякую. Все добре. Все добре.